Дітям необхідно мати такий куточок, де вони почуватимуться затишно і у безпеці, де не буде місця осуду і буде можливість відволіктися від воєнних реалій сьогодення. У цьому переконана тернопільська школярка Дарина. Щоб розрядити якусь обстановку, щоб забути на декілька хвилин, що зараз йде війна, і щоб дітям стало легше, щоб вони знали, що вони захищені і якось відволіклися від теперішніх подій. Вперше у Тернополі запрацював такий соціальний куток «Безпечний простір». Його відкрили у Тернопільській класичній гімназії в межах проєкту благодійного фонду «Карітас. Стійкість та розвиток». Час війни в нашій країні, дієвий, безпечний освітній простір – це є та складова, це та невід'ємна частинка, яка просто є необхідною. Раніше ті проекти вони функціонували у буферній так званій сірій зоні на сході України, але у зв'язку із повномасштабним вторгненням цей проект був перенесений також і на західні регіони нашої держави. У безпечному просторі працюватимуть психологи і соціальні працівники благодійного фонду «Карітас Тернопіль». Вони будуть проводити різноманітні заняття, зокрема методику безпечного простору, яка включає 7 занять для діток, і також різноманітні заходи, такі як табори, екскурсії, і також неймовірно, що дітям подобається ця методика гри. А також у простір запрошують не лише школярів, а й їх батьків. І радо прийматимуть внутрішньопереміщених осіб, аби допомогти їм емоційно адаптуватись у нашому краї. Ми зустрічаємо і поселяємо і в садочки, і в школи, приймаємо тих діток і створюємо їм по мірі наших можливостей. Оце справді безпечне середовище. У тернопільських школах облаштують ще 5 таких безпечних просторів, аби допомогти найменшим українцям формувати стійкість до стресу у такий складний для нашої держави час. Війна почалася не 24-го, а почалася в 14-му році. Тому ми просто продовжуємо цю роботу. Олена Хмельницька – волонтерка з Рубіжного Луганської області. 4 роки тому долучилася до роботи благодійного фонду «Be Happy», який допомагає захисникам, а також працює з дітьми, організовує екскурсії, знайомий з цікавими місцями нашої країни. Олені ця робота знайома, адже до війни працювала методисткою Рубіжанського центру туризму та краєзнавства. Ми возили дітей по різних містах, і в цьому нам дуже допомагало наше місто Побратим Долина, тому що всі канікули, і весняні, і зимові, і літні ми проводили у долині на Івано-Франківщині. І там діткам пропонували таку кількість екскурсій. Ми робили, знаєте, акцент більш на те, щоб всі екскурсії були пізнавальні. У рамках роботи благодійного фонду Олена вже 9-й рік поспіль активно підтримує військових, адже добре пам'ятає той час, коли захисники потребували елементарного. Згодом волонтери отримують від бійців ось такі фотозвіти. Почали ми це робити в 2014 році, коли наші військові йшли у гумових капцях воювати. Ми збирали тоді і одяг, і продукти, а наші дітки влаштовували концерти для військових, так само приносили якісь подаруночки. Ми виступали у військових частинах. Спочатку повномасштабного вторгнення волонтерка переїхала на Тернопільщину. У Збаражі вона поповнила команду місцевих волонтерів. Не дивлячись на те, що я нова людина в їх місті, вони повірили мені, вони довірили мені. І у нас є дуже потужна команда, яка працює от щодня. Це люди, які печуть, шиють. Ми щодня майже відправляємо зі Збаражу вантажі. Вже втретє волонтери благодійного фонду «Be Happy» та громадської організації «Всі поруч» відвідують військових, які перебувають в лікарнях. Приходять не з порожніми руками. Сьогодні ми привезли смаколики для хлопців. Це вже наш третій візит сюди. Попередні рази ми привозили свіже м'ясо, м'ясні вироби. І, до речі, у Збаражі дівчата турботливо готовляли ці вироби. Волонтери кажуть, провідати поранених захисників у лікарнях – це найменше, що ми можемо зробити для наших героїв. Особисто я з міста, яке майже стерто з лиця землі. І те, що ми тут маємо досить мирне життя, досить комфортне життя. І взагалі за те, що ми живі, я завдячую військовим.